Додому з перемогою. Івано-франківські спортсмени повернулися із 20-го чемпіонату світу з таеквондо. У складі збірної України вони виборювали призові місця. Золоту медаль Україні приніс Віталій Силовай. Змагався у ваговій категорії до 56 кілограмів серед юніорів. Віталій виграв у 6 поєдинках. У фіналі впевнено переміг спортсмена із Словенії. Івано-франківський таеквондист став чемпіоном світу уже вдруге, повторивши досягнення дворічної давнини. Не просто виграв, а відпрацював так, як мені сподобалось. Я розкрив себе повністю, бо на деякі змагання не міг розкрити себе повністю за мандраж. Це переживання. Було тяжко, 6 боїв, це нелегко за один день. По 2 раунди, тим більше по 2 хвилини, це дуже важко. А от Іван Грищук здобув у Дубліні срібну перемогу у ваговій категорії до 85 кілограмів. Захищати честь України на світовому рівні спортсмену довелося вже втретє. Таеквондист каже, лише участь у чемпіонаті світу уже є перемогою. Це шалена взагалі атмосфера в залі, тобто це просто не зрівняти нічим, не можна пояснити нічого. Дуже важко, тому що ти працюєш переважно з елітою, працюєш саме з сильними спортсменами, ну, з різних країн. Я рахую, що фінал чемпіонату світу – це, можна сказати, також перемога. Тобто, це буде срібна перемога, але це є також перемога. Іван Грищук переміг 4 поєдинки і у рівній боротьбі в фінальному п'ятому поєдинку поступився з рахунком 2-1 аргентинцю. Тобто, ну, поєдинок був дуже рівний. Скажімо, що травма йому не дала змогу стати першим. У нього є травма коліна. І з цієї травми він дійшов до фіналу і показав досить високий результат. Фінал чемпіонату світу – це, не рахую, що досить непогано. Готували збірну України з таеквондо до чемпіонату світу івано-франківці Катерина та Олег Силовеї. Кажуть, українці на змаганнях були в меншості, але за кількістю медалей наша держава посіла гідне місце. Наша українська команда була одна з наймаленьких, тобто всього-навсього 7 учасників. Наприклад, такі команди, як Польща, Ірландія, в них там в середньому по 60 чоловік. Збірна команда Аргентини було 98 чоловік, якщо не помиляюсь. Тобто і з такої маленької кількості людей ми, в принципі, показали досить високий результат. У загальному заліку чемпіонату світу збірна команда України посіла 12-те місце. Українські таеквондисти виборили 2 золота та 1 срібло. До слова, всього на спеціальних килимах до янгах в Дубліні змагалися 2000 спортсменів із 62 країн світу. Оксана Семко, Андрій Бойко. Новини на Важі.